Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, відповідно до статей 14 та 26 Закону України про комітети Верховної Ради, Комітет з питань промислової політики та підприємництва на своєму засіданні від 18 січня 2018 року прийняв рішення ініціювати проведення Дня уряду України для розгляду і заслуховування найважливіших питань соціально-економічного розвитку, як це передбачено зазначеними нормами закону. Мова йде про наступні питання: розвиток промисловості та подолання безробіття, розвиток інноваційного бізнесу і малого підприємництва, залучення приватних інвестицій та динаміка державного боргу, стимулювання експорту і нормалізація торговельного балансу, ефективне регулювання, усунення інвестбар'єрів, приєднання до інженерних мереж промислових та побутових споживачів, а також імпортозалежність економіки та імпортозаміщення в публічному секторі економіки. Члени комітету внесли відповідну постанову, проект постанови Верховної Ради номер 7520. Шановний пане Голово, прошу поставити її на розгляд для того, щоб ми цього тижня прийняли відповідну постанову і заслухали уряд цих питань. Наголошую, що це повністю відповідає тим позиціям, яким передбачає велика парламентська реформа, напрацьована під координацією пана Кокса. Окрім того, пропоную цього тижня посунути в прохідний, поставити на вівторок десь на першу половину дня законопроект 5495 про збереження українських лісів і запобігання незаконному вивезенню лісу-кругляка з України, а також поставити до розгляду в парламенті законопроект на захист українських експортерів, який розглянутий комітетом, 7365. Дуже важливий антикорупційний законопроект, спрямований на економічний розвиток і на збільшення припливу валютної виручки в країну. Прошу дати завершити. Дякую. Окрім того, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, пропоную наступного сесійного тижня провести повноцінний день промислового розвитку в парламенті. Нашим комітетам підготовлені і готові до розгляду в парламенті 40 законопроєктів. 40, я підкреслюю. Причому багато з них носять фундаментальний характер. Законопроект 6671 про підключення, нову модель підключення до інженерних мереж, який знімає інвестиційні бар'єри. Законопроект 2216А про технології. Пане Віктор, в середу розглянемо і визначимо послідовність. Яка послідовність буде блоків? І ви знаєте те, що я підтримую весь час ваші ініціативи.